У Запоріжжі мешканці однієї з багатоповерхівок бояться заходити до власних квартир. Будинок у самому центрі міста буквально розсипається на очах. Два із восьми під'їздів відкололися від основної будівлі і просідають. Чому так сталося і хто винен? Про це далі. Вот, пожалуйста, вся ширина этой трещины. Я не знаю, сколько тут сантиметров, 5. Видно просвет, видно улицу. Спальня, вітальня, кухня, коридор. Такі тріщини в усіх квартирах двох крайніх під'їздів цього будинку. Крізь них сусіди вже не лише чують, а й бачать одне одного. Якщо так присмотритися, видно, що відбувається. Я бачу двері, стекла. Крім того, постійно сиплеться штукатурка. І в під'їзді, і в квартирах. Я ходив мимо, ось ця перша частина впала, ось ця, по ось цю частину, ось так, навіть на половому старому фарбуці. Покажіть за кусочок. Остаточки лежать. Тяжелі? Так, на голову, ну, падет. Сотрясіння обезпечено. Усьому виною, кажуть мешканці, витік холодної води в підвалі. Вода уходила під фундамент, тобто по путі меншого сопротивлення. Давлення вимивало землю і підмивало фундамент. Щоб знайти і ліквідувати проточини, комунальникам знадобилося 4 дні. За цей час два під'їзди фактично відкололися від основної будівлі і далі хиляться вбік. Зараз дом знаходиться під наблюденням лабораторії діагностики. Вони наблюдають, встановили маяки. Ну і далі приглашали інститут. НІІСК був директор інституту, вони винесуть своє рішення, все обслідують, вот, і дадуть заключення, які далі потрібно проводити роботу. Коли почнуться ці роботи, ніхто не знає. Комунальники сказали, що чекайте рік, що в течение 2 місяців дом буде садитися активно, в течение 4 місяців дом буде стабілізуватися, ще півгода ми будемо за ним наблюдати, і через рік будуть прийняті якесь рішення, що робити далі. Повертатися до своїх квартир мешканці бояться, але в комунальних службах заспокоюють. Дом не завалиться, це точно. Ось тільки як жити в квартирах у період дощів, заморозків і снігопадів, ніхто з комунальників відповіді не дає. Поліна Спасенко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя.